військовий експерт та директор фонду «Повернись живим». Тарасе, доброї ночі вам. Доброго вечора. Хочу поговорити з вами про нове озброєння, яке останніми днями нам обіцяють різні країни, наші партнерки. Давайте почнемо із такого найбільш довгоочікуваного. Це ракетні системи залпового вогню, зокрема система «Хімарс», яку Сполучені Штати мають передати. Розкажіть нам для чайників просто, що це таке і чи це ті самі МЛРС-системи, які ми очікували від Сполучених Штатів? Так, це ті самі системи, які ми очікували, одна з двох, але велике значення мають безпосередньо боєприпаси, які до них йдуть, оскільки від того і залежить весь потенціал комплексу. Тобто можуть йти ракети умовно на 30 кілометрів, а можуть йти умовно на там 250-300. І від того залежить глибина враження системи і фактично цінність її на полі бою. Тому що поки що мова йде про системи до 100 кілометрів. Відповідно, це ніша українських або радянських реактивних систем залпового вогню «Ураган-Смерч», в якійсь мірі тактичного ракетного комплексу «Точка.У», які в нас вичерпуються. Але це все ще не ті дальності, які хотілося б для повноцінного ведення війни. Але навіть надання таких систем, що воно дасть українській армії? Наскільки наша обороноздатність зросте завдяки ним? Ну, тут питання кількості, бо попередньо озвучили 4 пускові установки. Це одна батарея, це добре, це початок, але це 4. А скільки було б треба? Що це дасть, це компенсує 40-400. Для війни немає достатньої кількості. Для війни завжди потрібно більше і більше, тим паче для війни з Росією. Але це дозволить нам компенсувати дефіцит боєприпасів до радянських систем озброєння, як я вже говорив, і збільшить глибину враження. Тому що артилерія – це 30-40 кілометрів, а нам потрібно далі. Велика Британія, Сполучене Королівство, хотіла сказати, теж пообіцяла нам передати реактивні системи залпового вогню. Вони якось відрізняються від тих, що ми отримаємо від Сполучених Штатів? Так, це трохи інша система, хоча вони використовують ті ж самі припаси. Тобто нам виходять обидві, і ми, власне, просили обидві. Трошки у нас підвисає зв'язок. Скажіть, ви ще зі мною? Так. Все. Я вас чую добре. І все, і я вас тепер добре чую. Думала, що трошки у нас підвисла історія. І Німеччина пообіцяла надати ППО. Просто ми від Німеччини вже чули обіцянки передати нам мардери, але, судячи з усього, їх отримає Греція, а ми замість них отримаємо радянські БМП. Ті ППО, про які йдеться, якщо ми їх отримаємо, наскільки серйознішим стане наш повітряний захист? Це хороші нові комплекси, але питання дійсно, чи Німеччина їх готова передавати з одного боку. З іншого боку, проблема в тому, що ті системи, які ми отримували раніше, або які нам готові передавати, вони вже фізично створені. Ті комплекси ППО, про які говорить Німеччина, їх немає в достатній кількості на озброєнні, щоб просто взяти і передати нам. Їх потрібно ще створити або забрати з чогось уже оплаченого контракту. Тобто це та середньострокова перспектива швидше, аніж те озброєння, яке завантажив літак, доставили в Польщу, навчили українських військових, і через місяць воно воює. Тобто це треба ще чекати, і незрозуміло, чи ми дочекаємося, враховуючи те, як Німеччина попередню зброю так обіцяла. Хотіла ще вас запитати про те, що є така думка в суспільстві, що настане якийсь момент, коли Україна накопичить достатньо зброї, яку передають західні партнери, і автоматично піде у контрнаступ і вижене росіян. На вашу думку, наскільки це релевантна ідея? Так, у нас, я бачу... Ага, все, ви повернулися. Нормально вести оборону, а вже потім ми можемо говорити про якийсь повномасштабний наступ. Поки що нам недостатньо сили засобів, в першу чергу бронетехніки, артилерії, реактивних систем залпового вогню та в цілому боєприпасів для того, щоб говорити про повномасштабний наступ. Тобто те, що ми зараз отримуємо, це скоріше поповнює ті запаси, які ми вже вичерпали, але не дає щось над. Це
Дійсно, поповнення втрат війни, бо вони є неминучі. Це поповнення, чи навіть не так, це можливість новим частинам і новим підрозділам мати необхідну техніку і зброєння. І в якійсь мірі це перехід в якість, оскільки умовна сучасна самохідна артилерійська установка там західноамериканського зразку, вона точно краще 50-літньої радянської, яка 20 років не проходила ремонту. Зрозуміла вас. Дякую дуже за те, що долучилися. Тарас Чмут, військовий експерт та директор фонду «Поверни живим», одного із найбільш надійних українських фондів, який допомагає армії. Тому якщо у вас ще є змога жертвувати і підтримувати нашу армію, то «Поверни живим». Будь ласка, вносьте, робіть внески, донатьте. Це необхідно, аби ми з вами могли спертися на наші Збройні Сили і вони могли нас захистити. Ну, а ми рухаємося далі нашим марафоном.